Депутати Слов'янської районної ради збиралися на чергову сесію. На порядку денному розглянули 14 питань. Загалом підбивали підсумки виконання районних програм. Про хід виконання програми «Здоров'я населення» відзвітувала головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги району Тетяна Холостова. У зв'язку з впровадженням медичної реформи змінилася система фінансування первинної ланки медицини. Втім, на сьогодні у районі збережено мережу закладів охорони здоров'я. Працює 10 лікарських амбулаторій та 24 фельдшерсько-акушерських пункти. Проблемне питання для нас кадрове – це так. Ми маємо сьогодні 18 лікарів первинної ланки, що мають право заключати декларації, зареєстровані в системі ЄХЕЛС. Але нам потрібно 22 лікарі. З 18 лікарів 11 набрали вже граничну кількість. Все населення, воно ще не уклало декларації. І 64,3%, що ми на сьогодні маємо, це нас також не задовольняє. І наш єдиний вихід – це залучати лікарів. Втім, не дивлячись на ряд проблемних питань, в цілому ситуація з медициною у районі задовільна. Забезпечується медикаментозне лікування пільгової категорії громадян, приділяється увага профілактичним оглядам населення, виконуються заходи щодо імунізації та профілактики захворювань, укріплюється матеріально-технічний стан та проводяться ремонти медичних закладів. Також приділили увагу депутати і програмі розвитку освіти. За доповіддю виконуючого обов'язки начальника відділу освіти, у районі працює 12 дитсадків та 9 шкіл. Головною проблемою для закладів освіти є невелика кількість учнів. У нас всі школи заповнені 43%. У нас одна із таких проблем – це перевищена собівартість утримання одного учня в районі. Сама найдорожча у нас школа – це Сидорівська школа. На сьогоднішній день там навчається 20 дітей. Собівартість утримання одного учня – це 45,8 тисяч гривень. Тому наразі розглядається питання щодо призупинення роботи Сидорівської школи. А також керівництвом району висунуте клопотання до обласного департаменту освіти щодо можливості надання субвенції на придбання шкільного автобусу на умовах співфінансування. Якщо ж автобуса не буде, ну, шкільного, ми не зможемо дітей доставити до медичної школи. Шкільний автобус буде. Лист підписаний, гарантійний. Також депутати проголосували за внесення змін у програму забезпечення житлом дітей-сиріт. Так, до переліку закупівлі житла включено придбання 3 квартир для сиріт Белбасівської селищної ради. Окрім того, народні обранці розглянули зміни до програми соціально-економічного розвитку району та затвердили звіт про виконання бюджету. Самі важливі питання – це завжди у нас стосується по бюджету. Там, де ми вносимо зміни. Тому що без цих змін роботи у нас немає. На сьогоднішній день ви бачили, що це практично всі соціальні питання, ну, ті, які там стосуються і ремонтів періодичних в школу, і на медицину. Дополнительно ми вносимо кошти по ремонту ФАПів і по ремонту амбулаторій. Працюємо на сьогоднішній день для того, щоб кошти не лежали. Розібравшись з порядком денним, перейшли до різного. Зокрема, депутат Сергій Моховик порушив питання щодо забруднення довкілля на території Райгородоцької селищної ради викидами асфальтних заводів, які працюють без дозвільних документів. Ситуація доходить до того, що люди вже готові виходити на акції протесту. Це чистий екологічний бандитизм. Это абсолютное пренебрежение к здоровью, жизни и здоровью людей. Если раньше там было нечем дышать, то там сейчас просто абсолютная дымовая завеса. Это наши легкие, это наши леса, это вторая зона санитарной охраны курорта, это питьевой источник Донбасса, наш Северский Донец. Написали сколько? 3 или 4 инстанции, в прокуратуру, полицию. До сих пор ответа нет. То есть как бы какая у них там, извините за выражение, криша, да, это никто не знает, как бы. Тож, зрештою, було вирішено в черговий раз писати у правоохоронні органи. Втім, надії на їх швидку реакцію керівництво району не покладає. Тож, як вирішувати цю ситуацію – питання поки без відповіді.